Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас перше засідання комісії з розгляду питань стосовно списання майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області, Харківської обласної ради 8-го скликання. По присутнім хочу представитися. Мене звати Ростислав Олександрович Літвінов, голова цієї комісії. Дякую за довіру. І секретар постійної комісії обласної ради з питань спільної власності територіальних громад. Денека Руслан Сергійович, депутат обласної ради. Нам дуже допомагає працювати Дарина Сергіївна Соломін, так? Головний спеціаліст відділу по роботі з керівниками суб'єктів спільної власності. Григоров Сергій Миколайович, депутат обласної ради, член постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, материнства і дитинства. Потопальська Ірина Євгенівна, заступник начальника управління з питань комунальної власності, начальник відділу по роботі з керівниками суб'єктів спільної власності. Родич Світлана Олександрівна, депутат обласної ради, заступник голови постійної комісії з питань соціальної політики. Середенка Катерина у нас відсутня сьогодні, Катерина Михайлівна. Храпко Кирило Євгенійович, депутат обласної ради, секретар постійної комісії обласної ради з питань промисловості, житлово-комунального господарства, паливно-енергетичного комплексу та енергозбереження. І відсутня у нас головний спеціаліст юридичного відділу Погуляєва Томіла Володимирівна. Відповідно до положення про упорядкування питань стосовно списання майна, що перебуває у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст, області та положення про комісію нашу. Ми маємо з 9 членів комісії присутніх 7, тому вважаємо, що комісія є повноважною та має право працювати. Сьогодні до порядку денного у нас запропоновано розгляд одного питання. Це розгляд звернення комунальних закладів та підприємств стосовно списання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області шляхом безоплатної передачі з балансу на баланс у межах спільної роботи. Чи будуть якісь доповнення, пропозиції до порядку денного? Чи ми працюємо по такому? Хто за, я пропоную працювати. Одноголосно. Що стосується питань. Перше, ми розглянемо питання щодо передачі майна з балансу комунального закладу Харківської спеціалізована школа Короленка на баланс комунального закладу Харківської обласної палац дитячої та юнацької творчості. Це передача автобуса «Шаолінь». Документи згоди з обох сторін підготовлені, є погодження однієї другої, тому я пропоную підтримати дану передачу з балансу одного закладу на баланс іншого. Хто за? Дякую. Наступне питання. Комунальне некомерційне підприємство обласної ради «Центр екстреної медичної допомоги та медичних катастроф» в рамках програми «Здоров'я Слобожанщини» у 2020 році було закуплено автомобіль Renault Duster та пропонується до передачі на баланс комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради «Обласна клінічна лікарня». Документи від двох сторін в управлінні наявності, я їх перевів, тому я пропоную підтримати дане питання. Хто за? Я би хотів висловити особисту думку, оскільки я працюю в цій закладі. В якому саме? Обласна клінічна лікарня. Ага. Я з вашого дозволу, із своєї думки, буду голосувати за це питання, щоб не було конфлікту інтересів. Дякую. Дякую. Хто за? Утримався 1, проти 0. Дякую. Наступне питання. Також в нас в рамках програми «Здоров'я Слобожанщини» ми переходимо до третього питання. Це комунальне некомерційне підприємство Харківської обласної ради «Обласна дитяча інфекційна клінічна лікарня». Вона закупила близько 312 одиниць медичного обладнання та пропонується передача до обласної клінічної лікарні, до обласного клінічного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення, до обласної клінічної інфекційної лікарні, до обласного госпіталю ветеранів війни, до обласної дитячої клінічної лікарні та до обласної клінічної травматологічної лікарні. Це у нас додаток номер 1. Документи є в наявності, маєте можливість ознайомитися. Там близько 312 одиниць медичної техніки на загальну суму 21 мільйон 551 тисяча 200 гривень. Погодження приймаючих сторін та пропозиція обласної дитячої інфекційної клінічної лікарні на передачу є в наявності. Чи будуть питання, пропозиції? Питання? Так. Дуже цікаво, оскільки ми знаємо, що всі ці закупки, потрібна буде якась потреба цього закладу. Чому тоді дитяча інфекційна лікарня закупила так багато всього,
А зараз вона все це передає в такому виді, знаєте, так, не іспользовано. Я хочу задати цей вопрос, займатися цим питанням, є потреба на це все. Так, Сергій Миколаївич. Можна? Да, Сергій Миколаївич. Питання це мною було задавалося попередньо до департаменту. Я думаю, що ми департаменту на засіданні вашої профільної комісії, нашої профільної комісії по спільній власності задамо це питання. Тому що, як я бачу, по 2020 році, по 2019 році, ми по програмі «Слободжанщина» бачимо, що декілька комунальних некомерційних підприємств є виконавцями. Тобто виконавцями вони об'ємом, я так розумію, проводять публічні закупівлі, і потім вже через департамент вони цю потребу розкидують, вибачте за таке слово, по окремим комунальним некомерційним підприємствам. Чому проводиться це через, ми там далі будемо по порядку, у нас буде клінічна лікарня, яка проводить закупки для всіх окремих некомерційних підприємств, і потім ми передаємо, навіщо ми робимо таку, скажімо так, роботу. Я думаю, зробимо офіційний запит до департаменту, чому ми так робимо, і надалі ми будемо розглядати її відповідь. Може так краще, може так легше, може є якась доцільність. Так краще, там є сроки введення в експлуатацію, там є гарантійні сроки. І ці всі передачі, це наносять кошти держави, і ці сроки теряються, вони скорочуються. Я не думаю, що Я розумію, так. це повинен робити там профільний департамент, який потім перерозподіляє і так далі. Але основне моє питання в тому, що виключно спеціалісти чи лікувальні заклади, вони формують потребу. І цю потребу формувала дитяча лікарня офіційно. Є ця потреба чи немає? Це в цьому питанні. Я зрозумію, що зараз ми передаємо, і це конче потрібно, але нам треба знати, як це буде. Тому що сума не маленька і отак. Чому не розподіляти Не розподіляти, за потребою? за потребою, Просто за звичайно. потребою в кожній лікарні. Колеги, я хотів би, якщо дозволите, сказати декілька слів. Це питання, так би мовити, з бородою, тому що я в попередній каденції був депутатом обласної ради і був членом однієї із комісій, яка займалася цим питанням. Перша частина мого пояснення буде з цього приводу. Ці комунальні комерційні підприємства визначені програмою «Здоров'я Слобожанщини» як виконавці цієї програми. Тому, якщо буде наша ініціатива як депутатів обласної ради змінити цих виконавців, це в нашій силі, і це відбудеться, і ніяких проблем не буде, якщо ми визначимо, що виконавцем буде хтось інший. Єдине, що це треба буде узгодити з юридичною службою, чи можемо ми визначити як обласна рада виконавцем програми, не підпорядкований нам Департамент охорони здоров'я. Умовно кажучи, не підпорядкований. Тобто це виключно юридична колізія в цьому плані, тому і виходить так, що комунальні підприємства цим займаються. Наступне питання по формуванню потреби. Я у складі комісії об'їхав, коли перевіряли обласну клінічну лікарню, я об'їхав всі районні лікарні на той час в минулому році, яким передавалося майно. І було з'ясовано, що потреба формується відповідними листами до департаменту, а департамент цю потребу від тих закладів, яким ми це зараз будемо передавати, а департамент передає цей запит, віддає відповідальному виконавцю, тобто дитячій інфекційній лікарні, і вони потім це розподіляють. Таким чином це відбувалося до нашої з вами каденції. Це все може бути змінено, якщо депутатський корпус так вирішить. Чому не виділяти кошти конкретно лікарні, некомерційному підприємству, за їх потреби? Вони не виконавці програми. Вони не виконавці Якщо внести програми. зміни в програму, то я ж кажу. визначити всі некомерційні заклади виконавцями програми. Хтось приймає це. Але це питання стосується більше не сьогоднішнього засідання, а взагалі Звичайно, роботи взагалі питання. профільної комісії, комунального майна і профільної комісії охорони здоров'я. Я думаю, що колеги тут всі комісії присутні, вони обов'язково з цим розберуться і наведуть лад. Це робота на перспективу, і я думаю, Тому що що можна дуже це все невелика- привести у відповідність. Дуже невелика інфекційна лікарня, вона невелика,
велика, і зараз на неї дуже велике навантаження з плані ковіду. І така велика кількість обладнання, його ж треба там якось отримати, може ввести в експлуатацію. Там же немає такого складу зберігання. Потім передає на декілька таких... І це півроку, Я розумію, що фактично, Да. ну, Або рік з затягнеться ця медициною, я питання. фактично розумію, що обласна дитяча інфекційна клінічна лікарня, як і обласна інша лікарня, яка є виконавцем даної програми, вони проводять лише публічні закупівлі, але по факту це майно вже йде саме по цих закладах. Вони оформляють договори відповідального зберігання, і до прийняття цього рішення фактично усі ці матеріали, навіть там концентратори, ліжка вже знаходяться. Тому знаю, наприклад, по Харківському районі, коли закупали автомобілі ті же Дастери, вони зразу прийшли на первинку, вони знаходилися в комунальних некомерційних підприємствах, але вони не використовувалися. Але це є порушення. Так, я з колегою погоджуюсь, що так, це треба переробити. Але на сьогоднішній момент, це програма 2020 року, це була зроблена закупка. На сьогоднішній момент ми маємо в матеріалах відповіді та листи від всіх цих комунальних некомерційних підприємств, те, що дайте нам оце, тому що це нам потрібно, тому що лише дитяча інфекційна. Для мене це також було, ну, знаєте, як новина, чому дитяча клініка придбає якісь там, скажімо так, медичне обладнання для інституту, скажімо так, радіології, травматології, ну, профіль інший. Договор зберігання – це зрозуміло, але десь приїхала вантажівка, вона повинна вигрузити це майно, Так. воно ж десь зберігається. Спливає термін гарантійного сроку, спливає термін, коли вона використана. Це все питання, які, ну, я вважаю, друге. Є лікарня, яку час ми передаємо, а це все весь цей час, там, півроку чи там 7 місяців. Чому вона не отримала, не користувалася? Просто так. Тому я вважаю, що це питання треба піднімати і вважати, де і як. Ну, це... Вони користуються, тому що у них в договорі, як вже сказав пан Ростислав, договір відповідального зберігання з правом користування. Єдине, що виникає питання, це питання вводу в експлуатацію і обліку, тому що вони неправильно обліковуються, не нараховується амортизація, не нараховуються відповідні всі моменти. Це ви абсолютно правильно підіймаєте питання, але вони ним користуються. І ми повинні про це говорити, і ми знаємо Не про це. користуються на папері або користуються так. Так, користуються, фактично Реально У нас в складі користуються. обласної клінічної лікарні деякі, які передані в районі, стояли по 2, по 3, по 4 місяці і не користувалися. Ну, це питання більш до керівників, які не приймали або які не передавали. Ми знаємо, що ми ж розуміємо, Я що не думаю, що інфекційна лікарня може розпакувати та ввести в експлуатацію 35 позицій, які потім вона передає. Запаковує, перевозить, ну я дуже сумніваюся. Ні, так я ж це і кажу, ні, звісно. Вони зразу їдуть за місцем призначення, як вже було сказано. А потім вирішується вже, як би мовити, питання по факту. А потім папери вже. А потім Це- папері. це- І наше нам тільки папері. Зрозуміло, що це питання процедурно порушене, і ми повинні про це говорити. І ми це не раз піднімали. І в колишньому скликанні заступник голови обласної ради пан Володимир Скоробагач підіймав це питання, воно надзвичайно гостро стояло. Ціле розслідування було проведено. Але каденція сплила, результати розслідування були доведені, певних ніяких відповідних рішень голова обласної ради не приймав. І тепер в нашій з вами компетенції, як наступному скликанню, продовжити цю роботу. Бо зроблено більш ніж, ви можете знайомитися з цими актами, вони такі розширені і протоколи тих засідань, там просто деталізація повна і акт на понад 20 сторінок, який заключний про ті всі недоліки, які там є. Тому нам просто треба продовжити цю роботу. Да, шановні А депутати, на я сьогоднішній пропоную, день я пропоную на сьогоднішній день підтримати це питання, а в міжсесійний період підняти питання щодо розгляду цієї програми здоров'я Слобожанщини та можливості внесення змін, щоб не вказувати виконавцям про цієї програми якесь конкретне комунальне некомерційне підприємство, а зробити комунальне некомерційне
некомерційні підприємства Харківської обласної ради. І тому по потребі, скажімо так, ціленаправленно виділяти кошти саме комунальному некомерційному підприємству і керівнику цього підприємства вже запитувати, куди ці кошти були витрачені, на що було витрачено і як було реалізовано виконання даної програми. Тому що я, наприклад, зараз підняти питання до керівника обласної дитячої інфекційної клінічної лікарні, яка підписала договір на закупку матеріалів на 22 мільйона, і вона на сьогоднішній момент не знає, що з цих 312 одиниць вони більше половини, якщо не 100%, не знаходяться взагалі на території її лікарні. А відповідальність 22 мільйони – це, так би мовити, дуже-дуже велика. Тому хто за те, щоб підтримати передачу медичного обладнання з обласної дитячої інфекційної лікарні по додатку 1, прошу визначати. Хто за? Я за згоди, але ж там є обласна лікарня, тому в цілому так, я за, але по пунктам, де є фігурі обласна клінічна лікарня і Центр медицини катастроф, я утримався. Ми тоді розширимо протокол, так? Розширимо протокол, це повинна зробити, щоб не було юридичних. Дякую, колеги. Наступне питання – це комунальне некомерційне підприємство Харківської обласної ради обласний клінічний спеціалізований диспансер радіаційного захисту передає на баланс КНП обласний госпіталь ветеранів війни основних засобів у кількості 35 одиниць на суму 1 382 500 гривень. Це також додаток 2 і на виконання програми здоров'я Слобожанщини. Хто підтримує? Да. Шановні колеги, хто підтримує? Дякую. Наступне питання – це обласна клінічна лікарня передає монітор пацієнта на первісну вартість 63 900 гривень на баланс обласного госпіталю ветеранів війни. Хто за? Утримався? Дякую. Так, наступне питання – це передача майна з балансу комунального підприємства «Фармація» на баланс обласного аптечного складу 8 одиниць, додаток 3 до нашого. Це взагалі це комп'ютерна техніка з комунального підприємства на баланс іншого комунального підприємства. Я так розумію, комунальне підприємство «Фармація» воно зараз переживає не дуже гарні часи, тому ми передаємо це мене. Хто підтримує? Дякую. 7 за. Наступне питання – передача мене з балансу комунального підприємства «Фармація» на баланс Харківської обласної ради. Також 20 одиниць техніки. Це комп'ютерна техніка для роботи виконавчого апарату Харківської обласної ради. Пропоную підтримати. Хто за? Дякую. Шановні члени комісії, присутні, порядок денний вичерпаний. За результатами роботи комісії пропонуємо управлінню з питань комунальної власності виконавчого апарату відповідно до положення підготувати проекти розпоряджень голови обласної ради та винести на розгляд постійних комісій обласної ради. А секретарю комісії, пану Руслану, повідомити заявників про прийняті рішення. Ні? Дарина. Окей, добре. Чи будуть якісь доповнення, заяви, повідомлення? Ні? Да. Дякую, колеги. Да.